себе чувствовать. Одеська юракадемія – місце зустрічі відомих і ефективних спеціалістів своїй галузі. На цей раз у престижний виш завітав заступник голови Вищої ради правосуддя Олексій Маловацький та голова Асоціації слідчих суддів України Сергій Чіванкін. І для цього був цілком обґрунтований привід. Одеська юридична академія і Вища рада правосуддя підписали договір про співпрацю. Університет вже давно посідає перші місця у рейтингу вишів, де навчають майбутніх юристів, тому вибір почесних гостей цілком зрозумілий. Сегодня Высший совет правосудия, он работает для того, чтобы привлечь новых молодых людей к работе в аппарате Высшего совета правосудия. Вот они сегодня приехали в Национальный университет юридической академии. Мы со своими предложениями, мы подготовили меморандум, договор. Там записано, что наши студенты будут иметь возможность находиться на практике, будут иметь возможности принимать участие в конкурсе на замещение той или иной должности. Это престижно, это очень важно, чтобы после окончания вуза они имели такую возможность. Я думаю, что при формировании вот сегодня высшей квалификационной комиссии наши представители обязательно попадут и будут принимать участие в отборе этих специалистов в области права. Я думаю, вот тот меморандум, который мы сегодня подписали Высшим советом правосудия, он позволит нам, оставаться центром юридической науки, юридического образования в нашей стране. Окрім підписання договору про співпрацю з керівництвом юрокадемії, заступник голови Вищої ради правосуддя провів зустріч із студентами, відповів на всі питання, які виникли у молодих юристів. Також гостям організували екскурсію університетом. Особливо представники Вищої ради правосуддя вразили бібліотечні фонди академії, де можна знайти примірники найстаріших юридичних документів. Фахівці в галузі юриспруденції впевнені, в юридичній академії є все, щоб виховувати талановите і ефективне покоління спеціалістів. Наукова база достатньо широка. Наукові конференції проводяться достатньо часто. Я бачу їх, і рівень цих конференцій достатньо високий. А рівень науки також достатньо високому рівні. Я вважаю, що, звичайно, провідна роль однозначно є індивідуальне лідерство у президента Сергія Васильовича. Ми дуже вдячні за можливість провести сьогодні зустріч. Ми зустрілися з президентом, ми зустрілися з студентами. З моєї точки зору, нові обличчя, здібні діти, дуже світлі. Ми всіх запрошуємо співпрацювати з Вищою радою правосуддя. Ми вважаємо, що наша юридична наука в нашій країні має розвиватися, і розвиток цей має відбуватися саме за нових студентів, які колись стануть або прокурорами, або стануть адвокатами, або стануть суддями. Я дуже рада, що саме маю можливість, дійсно маю честь бути присутньою у вашій академії. І саме Сергій Васильович надав нам таку можливість для співпраці. І ми дуже раді від цієї співпраці, що ми сьогодні досягли згоди меморандуму. І чули багато від сторонніх осіб про вашу бібліотеку, про дійсно ваш електронний ресурс. Дуже гарний, дуже дійсно високого рівня. Можу сказати, що ви, мабуть, одні з найкращих, бо кого настільки високотехнологічно стоїть саме бібліотека. І Вища рада правосуддя саме планує створити електронну бібліотеку. І в меморандумі в нас обумовлені ці можливості для того, щоб ми спільно з вами могли створити з академією. І Сергій Васильович підтримує цю позицію, щоб була спільно створена електронна бібліотека. Підписання такого документу відкриває перед студентами Одеської юридичної академії великі перспективи. Втім, це співробітництво взаємокорисне. Що таке Вища рада правосуддя? Ми повинні з вами розуміти. Це набір суддів. Это перевод судей, это отстранение от должности судьи, это дисциплинарное производство в отношении судей, в отношении прокуроров. То есть огромный спектр Высшая рада правосудия выполняет в системе судоустройства. Немаловажным является то, что Высшая рада правосудия считает необходимым получать выставки от специалистов, от ведущих профессоров и докторов нашего прекрасного университета. Хотелось бы отметить то, что Сергей Васильевич уже на протяжении многих десятилетий строит один из самых лучших вузов нашей страны, где постоянно сотрудничество происходит не только судебными органами, у нас органами прокуратуры.
Одеська юридична академія – один з небагатьох державних закладів вищої освіти, які дбають про майбутнє своїх випускників. Випускники університету гарантовано отримують робоче місце за спеціальністю. А для того, щоб вони впевненіше себе почували на відповідальній службі, в Одеській юракадемії створені всі умови для проходження студентської практики в органах судової влади, прокуратури, парламенті та інших держструктурах. Подібні меморандуми сприяють підвищенню кваліфікації як викладачів, так і студентів університету. Натомість Вища рада правосуддя отримує підготовлених знавців для подальшого співробітництва.